Вітаємо на каналі «Голодні та веселі». З вами Андрій та Михайло. І сьогодні ми приготували стейк незвичний з пекінської капусти. Неймовірно смачний, він вже скуштував то, що там було. За смаком нагадує цвітну капусту. Але ви можете експериментувати, додавати прошарок з м'ясом, іншими начинками, але за основу беріть цю капусту, а далі вже те, що вам подобається, і буде дуже-дуже смачно. Поїхали, так, дивимось, а ви підписуйтесь. Давай, вподобаючи. Дивись, коментарі. Ага, дивись. Розпочинаємо приготування. Спочатку зробимо кляр з яєць. Можливо, буде достатньо 2 яйця, а може й недостатньо, тому ми одразу розбиваємо всі 3. Додаємо до яєць трошечки спеції, на ваш смак, за вашим бажанням, це базилік у нас, тим'ян, чорний перець та сіль. Все це перемішуємо. Так, тепер в нашої пекінської капусти відрізаємо зверху невеличкий шар, робимо, щоб було рівненько. Такий перший шар стейку. Всі побачили, ми його зараз у кляр. Тепер ми нашу капусту перекладаємо, переставляємо, я б сказав, до пательні. І тримаємо декілька хвилин, поки воно не схватиться. Піднімаю швиденько на дошку. І відрізаю наш перший стейк. Листя не розпадається завдяки тому, що в клярі був. Так. Зараз ми знову іншою стороною в кляр. Відправляємо смажитись. І перекладаємо все на профіль. На пергаментний папір. На деко. О! Зараз помідорки нарізаємо кружальцем. Зараз кружальце помідор викладаємо на кожен стейк з капусти. Рахував і не довирахував. А тепер сир натираємо зверху на стейки. На 190 градусів на 10-15 хвилин.